Навіть у дощ на Старокостянтинівському мосту в обласному центрі триває ремонт. Наразі тут взялись за облаштування тротуару. Ведуться роботи і під шляхопроводом. Усилюються колони, які були аварійні, для того, щоб відкрити рух, запустити транспорт. Ну, ми мусимо ці роботи в першу чергу провести. Поки триває ремонт, кермувальники мусять цю ділянку оминати. Через це в обласному центрі чималі затори. Ситуацію планують виправити до кінця місяця. Стільки часу знадобиться комунальникам, аби відкрити проїжджу частину. Та після цього роботи не завершаться. На наступному етапі в нас йде поклейка гідроізоляції і облаштування деформаційних швів. Після цих робіт ми можемо класти асфальт і забезпечити безпеку для пішоходів і запускати рух. Капітальний ремонт планують завершити до кінця року, якщо свої корективи не внесе погода. Тетяна Присикар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.